У часи карантину, коли круті вже не ті, хто мають бойлер, а ті, у кого нескінченний запас гречки та туалетного паперу, світові просто необхідні вони. Ну, не тільки вони, а й хороші новини. З вами A Good News. Поїхали! У Києві пам'ятнику дівчина з рюкзаком, що на Трухановому острові, одягнули захисну маску. Завжди знала, що чоловіки у нас турботливі і дівчину в біді не кинуть, навіть кам'яну. От хто чим займається на карантині? А рибалки на Київщині самотужки очистили озеро від сміття і природі допомогли, і себе на карантині чимось зайняли. А от листоноша з Англії Джон Матсон надягає різноманітні костюми для того, щоб підняти настрій місцевим жителям. Джон уже переодягався і грецьким воїном, і Бо Піп, дівчинкою, яка загубила своїх овечок. Джон каже, що місцеві нарешті почали посміхатися у ці важкі часи і буде продовжувати їх радувати. У всіх нас іноді наступає такий момент, коли вже нічого не хочеться. Готувати їжу набридло, фотографувати кота для інстаграму. Раму теж, а про прибирання взагалі мовчу. От було б класно, якби хтось поприбирав за нас, правда? І насправді такий лицар вже існує – робот-пилосос. Просто незамінна річ на час карантину, адже на нього можна перекласти хоча б частину своїх обов'язків. А самим зайнятися чимось більш приємним – полежати, наприклад. Роботів-пилососів ви завжди зможете знайти на Epicenter.ua. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал і пишіть нам у коменти, якого робота-помічника ви б хотіли мати у себе вдома. І пам'ятайте, усе буде good!